А те все моє. Мене грабунули. А ні, все нормально. Привіт, мене звати Гілля, і я вас вітаю в Hogwarts Legacy. Минулого разу ми з вами оцю штуку зробили. Це наш маленький зоопарк. Тут я можу взаємодіяти своїми твариночками, дивіться, їх кормити можу гратися з ними, можу отакого, слухай ти, тваринка, на. Я тебе почухаю зараз, отримуй отакого по заслузі тобі, ага. Що подобається, да, так тобі й треба. А ми зараз ідемо виконувати наші наступні місії. У Тіні Маєтку маю стримати обіцянку даного Себастьяну та зустріти його в Фелькрофті. Він сподівається, що знайомство з новим учнем підбадьорить його сестру Енн. Але у Фелькрофті відбувається щось зловісне. А це взагалі здалеко знаходиться, тому мені краще, думаю, десь затепатися поближче. Диви, оце б я пішком фігарив. Ні, давайте мапа світу. Де тут є телепорти найближчі, які я знаю? Слухай, реально далеко. Ось тут того я був, правильно? Сюди можна затепатись. Так, поїхали. Seems a pleasant enough little place. Так, ми тут того. До речі, ви згадуєте отого пісюка котого? Ми не знали, що з ним робити. Я так думав, що це, можливо, частина завдання Гендальфа. Але в мене не було ніяких цих можливостей його здвинути. Він був занадто важкий. А я можу зараз його левіоснути? О, так. І тепер я зможу його зробити акцію. І лише питання, а куди мені його тащити? Ні? Ну диви, ось сюди його, диви. Ходи сюди. Не хочеш, так? Тобто, ти ж підлітав уже. Не обмануй мене. Диви, він літав раніше. Алло? Нічого там не розумію. Ай, м'ячик, ну тебе в баню, слухай, не хочеш, не треба. У мене є інші місця, де я маю бути. О, тих, я пам'ятаю, я вам гроші дав, він має купити новий інструмент. Ага, диви. Лютня. Кожного разу я даю йому гроші, він купує новий інструмент. Давай далі. Ла-ла-ла, туалети. Перевіряємо туалети. Є щось цікаве? Шафа. Окей, я в туалеті знайшов шафу. Пригодиться. Стане в нагоді, точніше. Ой, диви, а це в повітрі літає. Магічний пакунок з грошима. І майже вписався, майже гарно. Чекай. Я щось тут побачив цікаве. Цікавинку побачив. Диви, де вона була. Ось вона була. Ось. Так. Завдання Гендальфа від нас не сховається. Це паркур. Завдання з паркуром. Паркур! Ні! Так, 3, 2, 1, поїхали. Паркур! Ні, не падай. Паркур – це те, що треба для кожного здорового чаклуна. This looks intriguing.
Угу. І знову така якась печерка, ниряємо. І там ми побачимо, що? Рукавички. Ну, що ж іще можна знайти буде, да? Давай, перевіряємо. 20 галеонів, що тут будуть рукавички. Ай, диви, майже, ну. От, а тут хтось від'їхав. А оце схоже на скопи-торбу мою. Ні, не зовсім не схоже, ні. А що з тобою не так? А що трапилось? Моя кохана, місяць ще не повний, але моя сім'я так боїться, що мене передчасно забрали. Мені страшно. І як вовк, я могутній, але поки місяць не зійде, я проста людина. Мерлін знає, яких звірів я можу зустріти, поки я в цій формі. Немає сенсу думати про це. Сподіваюся, я витримаю цю ніч і незабаром буду в твоїх обіймах. Уільям. Уільям, ти не витримав? Ось, я знайшов ще одну печерку, якусь цікаву. Тих, там якісь крики страшні. Де мої закляття? Інферії! І їх тут багато. І якісь... Диви, а то що таке? А то... Грім! Це ж той собака, що передвіщає смерть. Ну, не мою, звісно, їхню, ну, та все одно. Я все ще ховаюся. Не експелярмус, треба їх зривати, щоб вони горіли. Ай, диви, що ти робиш? Досить кусатися. Це неввічливо. Ні! А я ще живий. Ха-ха-ха! Ну все, тобі капець. Диви, я тебе щас об землю такого. На! І що ми тут маємо? Ми маємо тут якусь скриню. Ні, це не скриня, це штука, на яку я можу вилізти. А скриня ось. Ага, ось рукавички. Ну я майже вгадав, я минулого разу казав, це були рукавички. Ні, от у того були рукавички. Гаразд, верніть мої 20 галеонів, будь ласка. Може я туди можу заскочити? З допомогою цієї штуки, диви. Ану, акцію. Тепер давай сюди трішки тебе запулюну. А. Що за звуки страшні? Так, а тепер я тебе скажу, літай. О, тепер я сюди вискакую спокійно і можу далі вискочити, так? Нормально. Паркур. А, так я ж тут уже був, ну куди це? Блін, я знайшов ще один вихід сюди. Ну нічого. Ходім далі. Поки я тут, може я краще зберу ще й оці штуки для польотів. Один. І промахнувся, диви. 2. І там... А, чекай, туди не можу піти. А чому? Я тому що перебуваю вверхи? Я піду до того кампу, але спочатку подивлюся сюди. Це що таке? Це якісь пташки. Це до розпівки? Фупери! Фупери! Фу! Фупер! Стій! Нікуди не йди.
Є! Да, тут можна фупера брати. Believe this. Класно! Так, ще є фупери? Фупер. Ось це фупер? Чи не фупер? Ну, признавайся, ти фупер? Звір поза зоною рятування. Що значить поза зоною? В мене тут що, є зона рятування якась спеціальна? Це все фупери. Arresto momentum. Ну, фупер. Рятуйся. Ні, влетів. No, you Фупер, don't. стій. Фупер, я тебе бачу. Фупер, ні. Фупер, ціба. Диви, ти що ж таке? А! Не то, не стріляй. Ну стій, Фупер, ну куди ти? Ну чого ти не хочеш бути врятованим? О, нарешті. Фупери. Ну все, так, з фуперами не розібралися. Врятували, ми фуперів врятували. А зараз ідемо ось з цими розбиратися. А то що вони такі негодяйки? Ми то ловимо тваринчик, щоб потім їх продати і отримати це гроші. А вони ловлять тваринчик, щоб їх продати і отримати це гроші. Ви розумієте? Як так можна? Ти нічого не бачиш? Ти нічого не бачиш? Палаючий. 3-го рівня, слухай, класно. Такий, а фото було. І то туди побігаю. Такий, щось незрозуміле відбувається. It's shameful what you've done to helpless beasts. Та, диви, вони закрили твариночку. Я зараз її врятую. Я врятую її. Чекай, тільки тут щось є, а я потім врятую. Ага, ось. Яйце Доксі. Викрадені браконьєрами для використання в зіллі. Ці чорні яйця походять від Докси. Чарівного звіра, якого іноді плутають з феєю. А можна я теж яйця врятую? Ні? Hello, Hamora. Я тебе врятую. Пташка ти моя. Чудово. After you. Цих врятували. Дивіться, в нас тут ще What do щось you є have in цікаве. store for me this time? О, каміння. Так. І що з цим камінням робити? Може, репару? Reparo. Один є. Ай, дивіться, там ще поганці бігають. Давайте з поганцями розберемося, вже потім повернемося до завдання. Упс, мене, здається, мені помітили. Не те. Levioso. Descendo. Depulso. Accio. Levioso. Descendo. Depulso. Accio. Levioso. Descendo. Depulso. Ні, чорта собі, що тут таке начеклували? Я таке теж хочу чеклувати. Accio. Descendo. Depulso. Levioso. Descendo. Ні, диви, вони явно щось таке потужне можуть робити. З тобою все нормально?
Levioso. Давай так. Ні, ти не піднімаєшся, слухай, ну, а ну об землю тебе тоді. Ні, він якийсь потужний, бачите, я не можу нічого з ним зробити. Levioso. Так, він не піднімається. Слухай, що з тобою не так? Чого ти великий такий? Ти багато каші їв? Можете покормити? Ні, не хочеш. Дивно. Тобі не здається, що ти коли це робиш, стаєш трішки вразливим, ні? Трішки вразливим. А він там, дивіться, він там за деревом ховається, я його попасти не можу. Так нечесно. Ну вийди звідти. Ай, ну тебе в баню. The beasts around here can sleep a bit easier now. Якісь дуельні завдання завершив. Добре. Revelio. Так, тут щось є цікаве. Оглушливий. Окей. Так, тепер повертаємося сюди. Я оцю штуку відремонтував. Так розумію, має бути ще щось, що я маю відремонтувати, так? А я більше не знаю, де ці баби. Все. Потім. Якщо буде час. Я зараз йду на місію. Як мені краще добратися? Якщо появляюсь навколо, треба летіти, так? Диви, яка тут прикольна халупка. Тут хобіти живуть. Aloha Mora. Може, ми зараз знайдемо кільце всевластя? Більбо? Більбо Бегінс? О, диви, я казав, тут хобіти живуть. Ось вони. Фродо і Сем. Чи хто це такий? Ну, неважливо, плюс-мінус. Диви, ніяк не можу добігти до свого завдання. Гра, що ти робиш? На чорта скільки оцих всяких побічних завдань? Я ж їх всі буду робити. Ти ж розумієш це, да? Диви, на кожному кроці. Ні, я йду на місію. Ти мене не зупиниш, гра. Навіть не думай, не треба. От я пройду оцю основну місію, а далі вже буду зачищувати всі ці їхні кемпи, оці, всі додаткові місії, все буду це робити. Але після основної місії. Так, ми вже близько. Вогник. Wonder who lives here. Я думав, ми до когось додомку прийдемо, а це якась на домка не схожа, це схоже на якусь башту. You made it. Enjoying the view? Keeping an eye on things. Feldcroft isn't what it used to be. No one has felt safe here since Ranrock's loyalists took a peculiar interest in that castle over there. Rookwood Castle. My uncle Solomon is a former Auror and refuses to look into it, even after Anne was cursed by one of them. Possibly with a wand, no less. I heard a goblin refer to wizard kind as wand carriers. Are goblins forbidden from carrying wands? Precisely. That's why I'm on the hunt for answers. If I'm to cure her, I need to understand what happened to her. Anne was always the most mischievous of the three of us. Which is saying something, knowing me and ominous. I'm hoping a surprise visit from me and a new friend from Hogwarts will help lift her spirits. Bring back the Anne I used to know. Ну, сподіваюся. I'll take you to my uncle's. Ходім. This way. Revelio.
щось цікаве є? used to be a lot livelier, О, там щось є цікаве. with Ranrock's lot wandering about all the time. Да-да-да-да, ти Everyone stays прав. out of sight. 100%. Чекай, я тут щось побачив. Астрономічне темно-сіре. Прикольно. Я тебе уважно слухав, да-да-да. Я ті щойно не шукав там якийсь скриню. Ні-ні, я все слухав, так, я йшов за тобою. Here we are. My sister should be just inside. Ти хочеш, щоб я першим пішов? Вона якби твоя сестра, ні? Ну, добре. Добре. Sebastian, where did you... Is that what I think it is? We've been over this, boy. Hey! Shrivelfigs cannot reverse a curse. Nothing can. The sooner you accept that reality, the better. But we haven't tried everything. There is no cure! When will you accept that? Never. I can never accept it. Now look what you've done. Почали радше скриляпані. А що не так? В неї животик схватило чи що? Вона себе вела повністю нормально. До тих пір, поки I'm не sorry you had to почала see that. кричить, як Don't перелякані. mind. I just need a moment alone. Poor Sebastian. Not the visit he'd hoped for. Що взагалі відбулося? Так, треба розбиратися. Слухайте! I'm sorry about earlier. Де твій той Those bouts бородатий? of pain are difficult to bear. Тобто, я так розумію, твоє прокляття — це то, що тебе час від часу животик болить, да? Тебе справа, ні? Ти не думав, що це може бути, наприклад, апендицит? Не знаю, як вам така ідея? Are you all right, Anne? Це взагалі-то I didn't mean небезпечно. to intrude. You didn't, truly. And I'm all right. The pain from this curse comes in bouts, and often suddenly. It's not anyone's fault. It's nice to meet you, by the way. You must be the new 5th year Sebastian told me about. I am. Sebastian and I met on my first day at Hogwarts, in the Slytherin common room. Oh, the common room. I adored teasing first years about spotting mermaids through the window. I do miss Hogwarts, but I wouldn't mind being in Feldcroft really if it wasn't so dreary now. Between the goblins at the castle and my uncle fighting with Sebastian whenever he's home, it's not the cozy retreat it once was. Sebastian mentioned something about your uncle being an ex-Auror, but refusing to go after Ranrock's loyalists. I must say, I wasn't prepared for him to be as angry as he was. Uncle Solomon is frustrated by what happened to me and by Sebastian for thinking he can fix it. They both mean well, I know they do, but my uncle is right. This curse cannot be undone. I can feel it. Sebastian cannot take away my pain. Perhaps you can help him to understand that. Давай так, Себастьян прийняв рішення. I'm afraid it's really up to Sebastian, and his mind seems to be made up. I can only hope he realizes the futility of his search for a cure soon. I'm getting tired. I should probably rest. Thank you for stopping by. I wish you well. Да. Окей. Лист Себастьяна Сала до його сестри. Люба Ен, Гогвартс без тебе вже не такий. Хоча Шарп все ще бридкий. Але ти ж знаєш, про що я. Сподіваюся, тобі краще, Себастьян. А де твій той дурнуватий дядько? Себастьяне, це мій набір зеліверіння, а не твій. Не чіпай мої речі, Ен. Підемо поговоримо ще з Соломоном. Слухайте. That boy will fray my last nerve. Ну давай. Excuse me, Mr. Sallow. Oh, yes. Sala. Sebastian's friend. I apologize on behalf of my nephew. He doesn't know when to stop. I was Ти about перший to почав check on кричати? Anne. Did I see you come from the house? How is she? She's all right. She said she was going to rest. Nothing can be done for her. Ну да, мені дуже шкода. I understand you've tried everyone from Nurse Blaney to St. Mungo's to no avail. We have.
My nephew thinks he knows better than the healers. Perhaps the healers don't know everything, sir. Sebastian is single-mindedly focused on finding a way to help his sister. If there is a cure, he will find it. Your faith in Sebastian is misplaced. Some sort of dark magic cursed Anne, and the goblins aren't likely to explain themselves anytime soon. Giving her hope is cruel. The only thing to do now is keep Anne comfortable and stay out of the loyalists' way. Надія – це добре. With all due respect, sir, hope could keep Anne's spirits up. You may mean well, but I know what's best for Anne and Sebastian. They are my stubborn brother's children. Especially Sebastian. If you really want to be of help, you'll make sure Sebastian does what he should do, not what he wants to do. He's no idea the harm he could do if he doesn't stop. І мені цікаво, а що ж він таке може зробити, якщо він не зупиниться? Він хоче допомогти своїй сестрі. Що ти робиш? Ні чорта. Молодець. Why will he not listen to me? She's my sister. How are you doing, Sebastian? You got a first-hand glance at what I'm dealing with. I apologize for my uncle. Да, він був не при собі, це точно що. I'll admit I wasn't expecting him to be so angry. He's always angry. He's been angry since my parents died. After Anne was hurt, he only grew worse. It's as though he blames me somehow, always calling me my father's son, as if that's an Мені цікаво, insult. що той мах на I'm the задньому плані one робить. trying to help her. He's simply given up. Both Anne and your uncle seem genuinely convinced that nothing more can be done for her. I refuse to believe that. Anne's pain is more than physical. It has changed her entirely. I miss my sister. And I'm going to get her back. Come with me. I need to show you where it happened. Ходім. Так. Ranrock's loyalists Але are чекай. capable of so much more than В people мені оці realize. чуваки дуже... They А should ну not be куди? underestimated. А я хочу подивитися, що там роблять. Там так щось цікаво, вони махали All the паличками. debris you'll see is from whatever's going on at that abandoned estate. Ай, ладно, They've потім. been digging for something. Я не знаю. Якщо вони там якось зачеклували... On that plateau is where they cursed Anne. This way. Вони могли зробити що завгодно. Що вони зробили? Вдали їй просто, що вони тепер час від часу болить животик. Ну, приємного мало, це без питань. How much longer are we expected to Але deal with ж... this rubble? Ranrock knows what he's doing. Дофіга! It's an honor to be a part of it. Silent as a grave. Oh, this day's gone on too long. Тобто ми з ним, з хлопцем зі школи, вирішили взяти і напасти на групу гоблінів. Просто того, що десь тут вони, не знаю, зачеклували або якось прокляли сестру цього чувака, да? А чим займаються взагалі в міністерстві люди? Чим займаються аврори? Що взагалі? Чого школярі самі вирішують свої проблеми? Find a bloody job at Gringotts. Suit me sitting around all day. Дуже дивно. Ти думаєш, я тут, а мене тут немає? Такі, а, там щось таке є. You've made your last mistake. А як ти мене побачив? Ми ж навіть не підняли. Ау, чекай, я нос чухаю, носик чухаю. А, чекай. О, окей, добре. Поїхали. Incendio. Так, з цим розібрали.
А, це бочка вибухнула, ви бачили? Окей. Ауч. Треба трішки полікуватися. Добре. Your spell's glass. Before you were born. I confess, that was a bit more than I bargained for. I tried to warn you. Намагався мене попередити. Ой, диви, зламали. Треба справити, то що ж таке? О, так краще. Не знаю навіщо, але хай буде. Those loyalists deserved what they got. Couldn't agree more. This is where it happened. We smelled smoke in the middle of the night. When we looked outside, flames were shooting from the estate. Before my uncle and I could stop her, Anne rushed out, racing towards the fire, worried someone had been hurt. She came face to face with a horde of goblins, frantically trying to stamp out the flames. Suddenly, an icy voice drifted out from somewhere in the smoke. Children should be seen and not heard. A blinding blast followed. They didn't even give her a chance to run. Чекай. Вони почули полум'я, вона побігла на полум'я, щоб подивитися, чи хто не постраждав. Гобліни намагалися загасити полум'я, наскільки я зрозумів. А потім дітей мають бути бачити, але не чути. Що відбувається? It seems an awfully violent response to a child wandering by. What were they trying to hide? My thoughts exactly. It may be grasping at billywhigs, but I keep thinking that there might be something here that could lead me to whoever cursed Anne. Might be the only way to learn what type of magic harmed her, which could help me find a cure. Perhaps you're right. The loyalists are everywhere, but they do seem to be spending a lot of time here, and it's likely they're hiding something. And at Rookwood Castle. Shall we have a look around? They seem to have set up camp here for a specific reason. They have stations for everything. Revelio. Диви, ось якась цікава штука. Whose home was this? Been abandoned long since I've lived here. Rumor was a Hogwarts professor lived here once, centuries ago. But that's all I've heard. Диви, то гіпогриф! Клас! Блін, скільки всього цікавого! I've heard goblin dig sites like these are popping up everywhere. It's a wonder the ministry isn't doing more. А чого я ховаюся взагалі? Тут нікого немає. Чи це вибор оце маєток? Оце, напевно, маєток, да? Sebastian, over here. Тут комусь Do you think that this було was damaged погано. by the fire the night that Anne was cursed? Could be. But it looks to me as though this was intentional. Дивіться, руки схожі на жіночі. А чи може це бути Моргана? Revelio. Оце можна пробити. Диви. Щось не пробивається. Ну таке схоже, що сюди можна пройти якось, ні? Ну пролазь, диви, ну що ти... Ну... This well looks familiar. Я зрозумів. Точно, це халупа Моргани. Дивіться, ось отам десь стояли ті чаклуни, а от того Моргана з сім'єю жила. Точно, і там ще була засуха.
Класно. Sebastian, I've seen this before. This house, the well, the view. What do you mean? When? Give me a moment. I'll explain in a second. Так, Себастьянчик, я знаю, що до чого. Sebastian, this house did belong to a Hogwarts professor hundreds of years ago. Who? What do you... I found a pensive that day in the restricted section with a memory that showed this house. There was a little girl and a drought. The keepers have shown me other memories as well. The girl became a Hogwarts professor. Her name was Isadora Morganach. She was one of the keepers. The keepers? Like in Quidditch? And you found a pensive in the library? I'm not following you. I realize it's a lot to take in. I'm not even sure I understand it all yet. And no, not like Quidditch. They call themselves keepers because they're protecting some type of knowledge. It has to do with the vault at Gringotts. Let me see if I've got this straight. You have Ranrock and Rookwood after you because of something you found at Gringotts where you ended up via a port key. You can see traces of an ancient magic that you think Ranrock is trying to harness. Да. And now you've been witnessing memories left by keepers. Да. And this house belonged to a Hogwarts professor who was one of these non-Quidditch keepers hundreds of years ago. Да. If I didn't know you, I'd think you were pulling my leg. It is all a bit much, isn't it, when you put it like that? The point is, we both have good reason to search this house. You for answers about what happened to Anne, and me for answers about the keepers. Я до того бачу. О, тепер можна, так? Someone piled this here for a reason. Is it blocking something? Only one way to find out. Це схоже на якесь ліжко круте. Why bother blocking a stairwell? There might be something here worth a closer look. Окей. They've left all of this simply strewn about. Tells me they're after something bigger. Мене щось... О, диви! Диви, оці штуки, вони мене дамажать. Ви бачили? Дивіться. Да. А ні, я там повільно ходжу. Прикольно. Це мій другий тиждень у таборі. Щодня прибувають нові жертви. Маглівські лікарі і навіть деякі з наших цілителів роблять для них все, що можуть. Горе відчутне. Ті, хто пережив чуму, назавжди травмовані своєю втратою. Лихоманка може пройти, шкіра може загоїтися і зарубцюватися, але спустошлива скорбота залишається. Я бачила чоловіка, дуже схожого на мого батька, який втратив дитину. Я не могла цього витримати, мені хотілося принести йому хоч трохи полегшення. Я починаю думати, що інші помиляються. Я маю силу допомогти цим душам. Не допомогти їм здається таким же свавіллям, як і позбавити їх від мук. A journal entry of Isadora's. I should hold on to this. Я приїхала сюди, щоб навчатися, але хочу допомогти. Моя внутрішня боротьба нездоланна. Ніби магія хоче зцілити, а я заважаю їй це зробити. Чи варто мені втрачати надію? Чи буду я вічно шкодувати, що не зробила більше? Я не можу дивитися їм в очі, знаючи, що могла б полегшити тягар душевного болю. Я бачила, як сьогодні чоловік покидав табір. Він так нагадав мені мого батька. Напевно, йому б не завадила допомога. Звичайно, я могла б продовжити свої дослідження, але це гарна нагода зробити щось хороше за допомогою цієї здібності. Seems these journal entries are from Isadora's travels. А ще схоже на те, що в неї якісь пункти щодо свого батька. Так. Підемо далі. Мені цікаво, це те, що я думаю, це та рослинка, що була в Гогвартсі, да, в таємній кімнаті, якщо я скастую вогонь. Вони тікають, точно, тобто Lumos. теоретично Люмос... Супер, Люмос їх каже, а ну все, You're ховайся. not going to believe this. I can see the undercroft. What? A daydream? Because that happens to me too. Окей. I know it sounds strange, but... Honestly, nothing you say sounds strange to me anymore. Fair enough.
I can see the undercroft through this stone wall, as though it's a window. This has happened before. I'm listening. I think it's to do with my ability to see traces of ancient magic. But you said you didn't really understand it, and that you couldn't wield it. That's true, and I'm still not sure what it all means. What I do know is that my ability allows me to travel through these windows I see. Wait. We can get straight to the Undercroft from here. Ominous will be flawed. We can. But perhaps best not to tell anyone else about this for now. Even Ominous. Understood. Well then, invisible, secret, ancient magic passageway? Here we come. Це точно. Невидимий, секретний. I'm tempted to hold my breath. Ой. Ну що ж, пішли в крипту? Давайте. Реально пройшли? Тепер вони в замку? Why would the door lead us here? Sebastian, look. А раніше ви не бачили там цього. Ти вже був в цій крипті. Щось не вистачає. Why hide a triptych here? Seems as if something's missing. A note. Щось не вистачає. Let's have a Так. look. Ні чорта не зрозуміло. Anything helpful in the note? A rune symbol. I've seen similar symbols used by the keepers. I've been thinking. A keeper lived in that house centuries ago, and Ranrock and his lot have been searching there. You said that goblins may be wielding some form of this ancient magic. Do you think Anne was cursed by ancient magic? I can't be sure, of course, but I don't think so. I didn't see any traces of it around І your я не sister. думаю. Very well. But that doesn't mean it's not ancient magic. There's still so much we don't know about it. True. Perhaps this triptych will lead us to answers. Then we'll have to unravel what this all means. But now I need to see Ominous. Don't worry, I won't tell him anything. Did I mention that, apparently, Salazar Slytherin had a secret scriptorium here, in Hogwarts? You did not? Is it connected to our common room? No idea. Ominous just learned of it. I'll let you know what I find out. I have no Вони idea говорять how про this таємну will кімнату. unfold into all of this. Я так думаю. My head's an utter mess. But I'm glad you told me everything you did. I'll be in touch. Till then. Прикольно. Слухайте, цікаво. А може я повернутися назад до того будинку таким чином? Ану, випусти мене! Випусти мене! Не можу, так? Шкода. Там скільки було цікавих місійок. Інше, я туди ще піду. Це не проблема. Meet me near the ruins of Falbutton Castle. After dark. Do not tell anyone. Зустрітися з дівчинкою вночі біля якихось руїн і нікому про це не сказати? Запишіть мене двічі, будь ласка. Угу. Так. Answer me this! Today, I received a letter thanking me for a conversation I never had and a practice I never made! If I discover that you have been using Polyjuice Potion again, I shall write to the headmaster and ask him to expel you! Mark my words! Нормальний день в школі. Ну, найс. Що у нас по заданням наступне? Відвідайте урок астрономії. О, прикольно. А це ще треба? А для цього треба Вінгардіум Левіоса, який я ще не знаю. Якщо це були гобліни, що напали на сестру Салу, вони її прокляли. І про це, в принципі, всі знають. Всі в тому селі знають, про це знають люди там, да, про це знають Аврори, тобто. А ніхто нічого не робить. Все нормально, да? Вони навіть її віддавали в Санкт-Мунго, да, в лікарню. А типа всім все одно.
Мені дуже цікаво, а що взагалі відбувається в них? Aren't they brilliant? Що ти хочеш? Is everything all right? Yes, I'm sorry. I'm Nellie, by the way. I'm just so excited that the Daedalian keys are back. The what keys? The Daedalian keys. The Surely Daedalian? you've seen them flying about. Rumour is that a former headmistress, Professor Mole, conjured them to protect the contents of certain locked cabinets years ago. Professor Black couldn't be bothered to disenchant the keys, and they appear every few years. You should try to catch one. Why would I do that? Each key will lead you to a locked cabinet somewhere in the castle. If you can manage to get the key into the cabinet lock, not an easy task, you may find a reward. Perhaps okay. I'll give it a go. I hope you do. In fact, I think I heard one of the keys in the astronomy tower. You should listen for them. Тут I не hope you літає? follow a few keys at least. If you manage to open a cabinet, I'd love to know what you find, if anything. Супер, давайте підемо. Так от, чим займається... О, до речі, Хеллоуін. Прикольно. Чим займається Аврора, чим займається Міністерство магії, якщо у вас таке відбувається в країні, да? І гаразд, і дядько також. Я розумію, що дядько теж хотів допомогти їм вилікувати сестру, але все одно в нього нічого не вийшло, він такий, ну буде все, треба змиритися і от і такого сидіти і нічого не робити. Я зовсім не розумію їхню сім'ю. А ще не розумію, чого я роблю ці звуки. Таке вчення, що я все ще по траві йду. Ви чуєте це? Дуже дивно. Реально, що за звуки? Астрономічна вежа. A Daedalian key. I wonder where it might lead me. Чекай, не так швидко. Не поспішай, будь ласка. Шафа? Я не помітив, вона сюди побігла чи куди вона побігла? Ось вона. Так ось що це There's the таке. cabinet. How do I get this key in there? Слухай, цікаво. Ляпас. Ляпас? Ви серйозно? Який ляпас? Що відбувається? Треба встигнути нажати, поки він прилітає, так розумію, да? А ну, давай, прилети. Brilliant. О, слухай, прикольно. Old coin. Perhaps Nellie knows what it means. Токен гуртожитку. А диви, яка прикольна кабінета. Кабінета прикольна. І я так бачу, що в цьому кабінеті у нас буде наступне наше завдання. Aloha Mora. Добре. Так, це класно. Знаєте, мені подобається, що ми ось до того зупинимося, тому що це означатиме, що наступного разу, в нашій наступній серії, ми відразу розпочнемо наступне основне завдання. А поки що, я бажаю вам всього найкращого, до наступної зустрічі і, як завжди, па-па!